величезний привіт і рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми знову будемо готувати одну із найулюбленіших страв у моїй сім'ї, а саме котлети. І сьогодні хочу запропонувати черговий, дуже смачний рецепт цієї страви. Все для котлет знадобиться фарш. Для таких котлет краще використовувати свиний або яловичий фарш. У мене це свинина, 0,5 кг. І також будуть потрібні овочі. Картопля у мене є 100 грам. І також морква та цибуля по 70 грам. Кількість овочів повинна приблизно становити 1/2 від кількості фаршу. І тепер фарш поки що я відставляю. І овочі, картоплю, моркву і цибулю потрібно потерти на ось таку велику терку. Овочі я вже теж підготувала і буду додавати до фаршу. Але перед тим, як додавати картоплю, з неї потрібно по максимуму віджати всю рідину. Далі у фарш я додаю 1 яйце. І також буду додавати сіль та спеції. Звичайно, що сіль та спеції додаємо за смаком та бажанням. Я додаю десь 1/2 чайної ложки солі на свою кількість. Також зі спецій буду додавати 1 чайну ложку сушеного часнику. Сюди ж буду додавати 1 чайну ложку червоної меленої паприки. Також ще хочу додати сушений мелений коріандр. Десь ось так на 1/4 чайної ложечки. І ще 1/4 чайної ложечки буду додавати суміші перців. Якщо хочеться, то можна також у такі котлети покласти зелень, петрушку, кріп, але я цього робити не буду. І також ще будь-які спеції за смаком. Тепер все потрібно добре вимішати. Фарш я добре вимішала до однорідності, і оскільки котлети я буду запікати, то підготувала вже деко із пергаментом. І також для формування котлет знадобиться ще олія соняшникова, буквально 2 столових ложки. Руки я змащую добре олією. Беру фарш і буду формувати продовгувату котлетку. Ось так в руках ще додатково її відіб'ю. І перекладаю на деко. То, як я всі котлети сформувала, беру ось столову ложечку і поверху роблю ось такі невеличкі надрізи. Тепер відправляю запікатися уже зарані розігріту до 180 градусів духовку, орієнтовно 30-35 хвилин. Мої котлети вже готові, запікалися вони у мене 30 хвилин. І ось я одну вже котлетку розрізала, щоб показати, які виходять на розрізі. Красиві, соковиті, ароматні і дуже-дуже смачні. Взагалі, котлети – це така достатньо універсальна страва, і її можна приготувати як до сімейного обіду або вечері, так і поставити до святкового столу. А на сьогодні в мене все. Я хочу всім подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, бажаю всім миру та злагоди, та до зустрічі в наступних відео.